кішка породи американських керл дивовижна своїми незвичними вухами, які загадково скручені. Коти породи американських керл можуть похвалитися ще й іншими якостями, завдяки яким стають прекрасними домашніми улюбленцями. Ці котики дуже ніжні, не надто вимогливі, люблять, коли їх гладять і тримають на руках. Але це не означає, що вони неактивні чи ліниві. Навіть навпаки, можна подумати, що вони все життя лишаються грайливими і допитливими кошенятами. Також керл добре ладнає з дітьми, іншими котами і навіть собаками, якщо ті дружелюбні. А ще ця порода володіє мелодійним голосом, але не дуже часто його застосовує.